Школа-студія Kingdom – це англійська, німецька, французька, італійська, іспанська та польська мови для учнів будь-якого віку. Комфортне та ефективне навчання у форматі індивідуальних уроків чи занять у міні-групах. Перегляд фільмів англійською та регулярне спілкування з носієм. Продуктивна підготовка до тестів та іспитів. А ще це ідеальне місце для творчості. Уроки музики, акторської майстерності, заняття живописом для досвідчених митців та початківців, майстер-класи з декупажу, квілінгу, виготовлення прикрас та багато-багато іншого. У нас весело, затишно і цікаво. Тож, welcome to our friendly family.